Доброго вечора. Це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. У Хмельницькому відбулася акція «Ні розпродажу землі». Вранці близько 200 учасників акції зібрались біля автотраси Е50 біля села Прибузьке Хмельницького району. А після обіду близько 150 чоловік мітингували на Майдані Незалежності. Детальніше у фрагментах сюжетів Анастасії Збродової та Діани Колесник. На всеукраїнську акцію «Ні продажу землі» з Летичівського району приїхав зі своєю технікою Павло Волинський. Чоловік 15 років працює механіком наземних машин. Продадуть землю і нашим онукам, нашим дітям нічого не залишиться. На що її продавати, коли наші діди, батьки робили на ній, і ми робимо, і хочемо оставити, щоб наші діти робили на ній, і щось залишилось. Тому що, якщо продадуть землю, що нам? Що нам тоді, для чого ми живемо, для чого ми существуємо на цій землі, і що нам останеться після нашим дітям, нашим онукам? З Ярмолинецького району приїхав Василь Басун. Він 20 років працює фермером. Пускай наші керівники державні роблять умови такі, щоб могли громади купляти землю, а не іностранці. Тому що без землі немає держави України. І ми хочемо захистити для наших поколінь майбутніх нашу землю, щоб вони мали свою землю, а не були десь в чужинцях батраками. Близько 200 мітингувальників з Хмельниччини зібралися на акції «Ні продажу землі». Вони приїхали з технікою, а саме 17 тракторів, каже заступниця начальника управління патрульної поліції області Альона Стрижук. Учасників акції багато є, як люди, так і техніка, тому з метою недопущення, як порушень прав дорожнього руху від пішоходів, так і від водіїв, було здійснено відвід транспортну. Весь транспортний засіб відводиться через Дережнянський район. На мітингу був присутній син фермера Богдан. Чоловік вважає, що аграрії стали рушійною силою акції, але стосується вона всіх людей. Це акція не тільки для агрономів, а ми просто є рушієм цієї акції. Це і для всіх людей України, громадян, бо ми повинні захистити наші землі, бо ця влада, яка прийшла, хоче просто розбазарити землі за копійки. Вони не думають про майбутнє, за наше покоління. За його словами, українці мають право продавати землю, але не іноземцям. До мітингувальників вийшов голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний, виступивши із офіційною позицією місцевої влади з приводу земельного питання. На позачерговій сесії обласна рада підтримала звернення і депутатський корпус звернувся до президента України. Ні продажу землі. Тобто ми підтримуємо цю позицію. Якщо ми не будемо мати української землі в українських руках і це не буде розпоряджатись українець, то ми втратимо і державу. Ми продовжуємо висвітлювати події навколо ринку землі і запрошуємо вас долучатися до нашої розмови телефоном, номер якого ви бачите зараз на екрані, а також можете ставити свої запитання у коментарях під прямою трансляцією нашої передачі у Фейсбуці на сторінці UA Поділля. Сьогодні розмовляємо про суть акції і ринок землі, а спілкуємося із Кузьмою Матвіюком, головою громадської організації «Захист і збереження землі». Доброго вечора. Доброго здоров'я. Хотів у вас запитати, 20 вересня поблизу Кам'янця-Подільського, Ямполя та Хмельницького відбувалися акції протесту аграріїв. Тоді вони мітингували проти продажу землі саме іноземцям. Чи знаєте ви, чи вдалося тоді на щось повпливати в результаті цієї акції? Ну, в мене немає таких даних, що це, що на щось вплинуло. Якщо, можливо, вплинуло, то вплинуло на деяку затримку розгляду цього питання у Верховній Раді. Але так, щоб радикально воно, щоб помінялася позиція, офіційна позиція нашої влади в Києві, то я б не сказав б. От вересні вони мітингували проти продажу землі іноземцям, а сьогодні вже мітингують проти розпродажу землі. То вже помінялись настрої? Чи як? Це є. Ну, сьогоднішня акція, це якби так влада дослухалась до того, що вимагали сьогоднішні
протестанти, то це було б спасіння для українського народу і для держави. І для держави. Тому що на сьогоднішній день в світі вільних земель немає, хліба не вистачає, на завтра населення планети невпинно збільшується, завтра хліба не вистачатиме ще більше, і майбутнє за тими державами і за тими націями, народами, які матимуть землю. Якщо ж ми продамо землю у приватні руки, навіть якщо ми продамо землю, так як сьогоднішній законопроект дозволяє десь 200 тисяч гектарів продавати в одні руки, то якщо ми навіть продамо громадянам України, і вони скуплять кілька родин, які мають українське громадянство, і вони скуплять цю землю і будуть визначати, скільки там має жити українців, нас там жити на тій землі, то це невелика втіха для того, що це будуть визначати, знищать це село, і це не буде нашим внукам, де народжувати дітей, але це буде диктувати українець по громадянству. Це невелике. Так що сьогоднішня акція, де вимагали взагалі не продавати землю, а земля, так як по Конституції, залишається власністю всього українського народу, то якби так пішло, якби всі піднялися на захист землі, і земля залишилася українців, то це було б наше спасіння, ми мали б майбутнє, наші діти мали б майбутнє, і держава також мала б майбутнє. А от цікаво, офіційна позиція стосовно цього ринку землі, вона така, що як запровадиться ринок землі, громадяни України, вони будуть самі вирішувати, що робити з власною землею. Тобто ніхто нікого не змуситиме її продавати або здавати в оренду. Сам громадянин буде приймати відповідне рішення. То цікаво з цієї позиції. Громадянини, вони ж не обов'язково продадуть чи українцю, чи китайцю. Вони можуть залишити і собі. Це, знаєте, це в рух, це популістська така формула, що, мов, ну, ми запровадимо ринок землі, а от ти не хочеш продавати, не продавай. Це популістська формула. Це, значить, ця формула тільки затримає обезземелення українців. Тому що зворотнього шляху немає, а тільки ти можеш або не продавати, або продавати. І ось цей. І все рівно, оскільки немає зворотного шляху, то земля помаленьку буде відходити від народу, і вона буде приходити в приватні руки. Той, так як от в нас один земляк говорив, я перед смертю хочу 100 грам ще попити, він продасть землю. Та жіночка, яка захоче щось там дочці квартиру купити, продасть землю. І так все помаленьку все-таки земля відійде. В нас є телефонний дзвінок у студії. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло. Надіюсь, телеглядач. Алло. Доброго вечора. Повторіть, будь ласка, з самого початку, ми вас не чули. Я противник продажу землі в села. І противник продажу взагалі. Тому буде колгоспи, переколгоспи. Ніхто нічого не продавав, ні жили добре. Маслозавод мав 150 тонн молока в літі приймали. А зараз платити гроші в селі 40 рублів за 3 літри. А яке у вас запитання? А питання таке, що я противник, я з самого початку сказав, що я противник продажу землі. Я виходив з села, я знаю, що таке земля, як по неї працював. Я допомагав колгоспу працювати. Я проти того, щоб продавалася земля. Дякую. Ми вас зрозуміли. Дякую.
Ми сьогодні запрошували до нашої розмови ще організатора акції Аліма Міщука, заступника голови Всеукраїнської аграрної ради, але наразі він знаходиться на півдорозі до столиці. Проте він розповів нам, чому сьогодні мітингували аграрії. Послухаємо його коментар і повернемось до розмови. Зібралися з тим, щоб не допустити продажу української землі в величезних, надвеликих масштабах, щоб земля українська дісталась українцям. Ми в жодному разі не проти ринку землі, не проти продажу землі, але маленький навіть українець повинен бути спроможний купити землю свого сусіда і започаткувати свій бізнес. Землею українською мають володіти українці. От Алі Міщук каже, що маленький українець має мати можливість купити землю свого сусіда. Що держава має зробити для того, щоб у українців, маленьких українців, була така можливість? Ну, по-перше, я так бачу по поведінці держави і по поведінці державних лідерів, що нічого вона не буде робити для маленьких українців, а землю будуть купляти великі українці. А маленькі українці, ну це так для розмови. Сьогодні ні маленький українець, ні середній українець землі не купить, тому що в нього немає грошей. А землю скуплять кілька багатих родин, і я вже повторюю, мені байдуже, чи вони мають українське громадянство, чи вони мають якісь два паспорти. У нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло? Алло? Надіюсь, дозвонювач до нас ще зателефонує ще раз. А ми продовжуємо. За законом України... Антоніна Шепетівки. Доброго вечора. Я і моя сім'я ні в якому разі, щоб я слухаю. Алло. Так, алло, ми вас слухаємо, ви в ефірі. Питайте. Антоніна Шепетівки. Ні в якому разі я і моя сім'я і родина не соглашаються продавати землю взагалі. Хай земля буде в оренді, хай люди користуються, в кого є городи і все. Все, дякую вам. Будемо боротися за те, щоб не продавати. Дякую, ми вас зрозуміли. А от цікаво, цей запроваджений, цей майбутній ринок землі, якщо він буде, за умовами цього ринку, можливо, не тільки продавати землю або і купляти, можливо, також її здавати в оренду. І коли буде створений цей ринок землі, така офіційна позиція, що ціни на орендну плату, вони зростуть. Що тоді українцям буде вигідніше здавати землю в оренду, ніж сьогодні. Що скажете на цей рахунок? Ну, якщо ціни при здачі в оренду, ні, ніхто не буде гратися в оренду, якщо буде запроваджений ринок землі. Якщо 10 років тому назад було офіційно заявлено, що в Китаї вже підготовлено 400 мільярдів доларів на закупівлю української землі, то вони ж на щось розраховували. Сьогодні там, я думаю, більша сума підготовлена. Тепер, якщо сьогоднішнє законодавство говорить, що можна в одні руки давати по 200 тисяч гектарів, то вони ж на щось розраховують. Вони ж це нам вони говорять, щоб там маленький українець купляв великого українця і так далі. А в цьому. А фактично землю скуплять декілька родин, і тоді в цьому ніхто не буде здавати в оренду. То просто нічого буде здавати в оренду. Роблю висновки з ваших слів, що така ситуація планувалася вже роками назад. Роками, так. Да, це все прораховувалося. Навіть я вам скажу. Землю отримали 6 мільйонів селян.
Тоді була така всупереч Конституції, де Конституція була сказана, Конституція, що земля є власністю всього українського народу, всього 40, тоді було в 90-х роках 48 мільйонів десь так населення. Всіх 48 мільйонів землю популістським методом всупереч Конституції, незаконно, віддали 6 мільйонам селян. 6 мільйонам селян і під такою популістською формулою, що земля більшовицькою, земля тим, хто на ній працює. Хто на ній працює, а вже, допустим, той, хто виробляв трактора, то вже вважалося, що він був позбавлений землі, але ладно, цю популістську формулу прийняли. Але не тому, що ці автори земельної реформи були такі добрі до селянина, до колгоспника. Ні. Вони знали, що колгоспник – це дуже вразлива соціальна верства, і потім легко буде в нього цю землю забрати. Забрати, давши йому там $500 за гектар, і він продасть. Він продасть, ніде він не дінеться. А тому земля була віддана, роздана всупереч Конституції селянам, а тепер після цього, ну, така цинічна формула цього діамантова рука, там говорить, клієнт созрів. Ну, вважають, що вже цей селяни розорені, там цей маленький українець навіть і не думає купляти землю, селяни розорилися, клієнт созрів, можна вже в них цю землю скупити. У нас ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі, ми вас слухаємо. Алло. Алло, добре. Добрий вечір. Алло. Алло, ми вас слухаємо, питайте. Алло. Алло, ми вас чуємо. Говоріть. Я вам кажу, ви мене чуєте? Чуємо. У мене таке питання. У мене моя мама здала в оренду землю у фірму. Три паї. Да. Це майже 10 гектарів. А тепер мама моя померла. Земля на мені. Я хочу вивезти її із оренди. Як мені це зробити? Я не хочу її продавати, не продавати. Я просто хочу вивезти, тому що я хочу сама її обробляти і сама на ній робити, і в мене її діти, і... Зрозуміло питання. Дякуємо вам. Дякуємо. Не підскажете, чи знаєте ви, як можна вивезти з оренди 3 гектари пая? На сьогоднішній день це виявляється проблема. Важко. Але жінці потрібно читати договір оренди, дивитися, який там термін, який термін. Якщо термін не вийшов, я не бачу, так би мовити, швидкого методу забрати землю. Там тільки можна пильнувати за орендарем. Орендарем. І якщо орендар, ну, із практичних методів, якщо орендар застосовує такі культури, які псують ґрунт, а в договір обов'язково написано, що він зобов'язується покращувати ґрунт або передати власнику такий, як він його взяв, то його можна тоді буде звинуватити, що він порушує договір. Uh-huh. А коли він порушує договір, то договір може бути, жіночка може розірвати в односторонньому порядку. Дякую. Але це просто не наша тема нашого діалогу, ми тут не будемо зупинятися на цьому. За законом України іноземці можуть створювати в Україні компанії, котрі в свою чергу можуть купувати українську землю. Проте президент України Володимир Зеленський сьогодні пообіцяв питання щодо продажу землі іноземцям винести на всеукраїнський референдум. Президент також обіцяє, що Верховна Рада найближчим часом розробить закон про референдум. Нагадаю, що нині в Україні немає механізму щодо проведення всеукраїнського референдуму. Подивимось коментар президента України. Прийнято
наступне рішення. Між першим та другим читанням у діючий проєкт закону будуть внесені правки, згідно яких право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Відповідний пункт буде міститись у законі. Найближчим часом Верховна Рада розробить і прийме закон, який чітко встановить види і механізми референдуму. І нарешті надасть українцям право вирішувати долю того чи іншого дуже важливого для них питання. Як на вашу думку, чи вирішить референдум проблему з продажем землі саме компаніям з іноземними інвесторами? Ну, це, по-перше, я згоджуюся з тим, що це просто буде маніпуляція нашими громадянами. Тому що питання потрібно ставити отак, як два перших було телефонних дзвінки, Шепетівки, Жіночки і так далі. Вони говорили чітко, я взагалі проти продажу землі. Те, що на референдумі, ну, допустимо, на референдумі та 90% наших громадян, наших співвітчизників, скажуть, що не можна продавати іноземцям, а можна там по п'яту частину мільйона гектарів продавати нашим так далі. А я вам можу назвати це і багато прізвищ наших громадян України, яких це я б дуже не хотів би бачити їх власниками мільйона гектарів і так далі. О, а там повинно бути, якщо би референдум, то в референдумі повинно було поставити, ну, так, референдум. Чи взагалі продавати землю, чи так, як жінка з Шепетівки казала, взагалі не продавати, а здавати в оренду. Земля тоді назавжди залишається нашою. Тобто, доречніше спершу запитати в українців, чи взагалі продавати землю, взагалі продавати. А інше взяти, чи можна продавати іноземцям. Я тільки хочу сказати, що це, що, ну, от якось так, от президенту, ну, він далекий від землі, він вважає, що вони вже нас заговорили, і що питання продажу землі, що це вже буде продаватися земля. Да, це продаватися земля і так далі. Не питаючись нас. Але ж земля, це ж от цих два перших дзвінки на наші співрозмовники, вони, здається, чітко розуміють, що земля – це скатерка, самобранка, яка вічно, поки живуть люди, дає людям те, що ти хочеш. Тільки потрібно попрацювати. І ось це в страшному сні тільки можна приснитися, що наше покоління цю скатерку-самобранку продає за гроші, щоб тільки 2 роки добре наїстися. Ну, це страшно подумати навіть. На цьому ми завершимо наш ефір. Час вичерпано. Дякую вам. Дякую нашим телеглядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми шукали відповідь на запитання, що буде із українською землею. Вирішувати вам. А вам бажаю доброго вечора та до зустрічі у наступні темі дня.